Ковальчу, в тебе таке бувало, що ти брав мило, а воно намилиться. Зовсім піни немає. Ех ти, та це ж не мило, це я просто води налив, щоб відкисало. Але піни я тобі можу зробити скільки хочеш. Хоч вагон. І скільки миючого засобу треба? Я думаю, десь крапель 5. Беремо мило, наливаємо в оцю пляшечку трошки. Так. І будемо взбивати? Ну, це можна, звісно, робити. Так працює піна для ванн, або якщо ти насиплеш багато-багато мила у фонтан. Ох, але краще так не робити. Адже люди, які потім будуть все відбивати, накладуть на вас якесь хімічне закляття, що будете вчити всю біологію, хімію, фізику і навіть трошки математики. Це правильно. А ми тим часом з тобою розведемо трошки марганцівки. У нас є ось така ложечка, я вже трохи насипав. Вийшло в мене зовсім не трошки, але це буде дуже гарно. А тепер доллємо в оцю нашу пляшечку. Зараз поставимо під нос, тому що треба бути безпечним. Давай, я зараз налью сюди. Так, обережно наливаємо. І тепер сюди треба додати трошки перекису водню. Наливаємо. Ого, яка піна! Але мені здається, що в такій піні я краще не буду мити руки. Це правильно, тому що при роботі з такими всякими штуками фізичними треба працювати в рукавицях і в окулярах, які ти, звісно, що забув. Та я не забув окуляри, ось вони. Тоді одягай їх швиденько, тому що це ж піна, вона небезпечна. Обов'язково при роботі з такими хімічними реактивами працюйте в рукавичках і в окулярах. До речі, а з чого ще можна зробити піну? Ну, наприклад, з дріжджів. Як з тих, що в хлібі? Звичайно, це ті ж самі гриби, які і в хлібі. Це маленькі одноклітинні гриби, як тільки у них з'являється багато вологи і багато тепла, вони починають рости. Про вологу я зрозумів, а тепло? Це ж хімічна реакція, Єгорчику. От, до речі, вона у нас досі ще триває. Бачиш, піна ще досі піднімається. Ми її зараз поставимо на місце, хай вона собі там далі працює. Отут трошки повитираємо, як можуть справжні хіміки. Але ви так не робіть, обов'язково витирайте до кінця, щоб у вас не залишалося нічого. Давай, Жанженичу, нормально приберемо. Ех, я хотів так, як ти, як справжні двієчники роблять, але доведеться прибирати гарно, щоб і справді ніхто не прийшов і не зробив із нас з тобою піну. Представляємо вам малюнки наших глядачів. На цьому тижні переможцем став. А ми тим часом з тобою візьмемо іще одну пляшку. Для чого ми беремо пляшки такі от довгі? Для того, щоб було видно, як піднімається наша піна. Нам зараз з тобою знов треба сюди взяти трошки мила. Поки я насипаю, ти можеш розвести пів пачки дріжджів ось у цьому стаканчику. Ось тобі вода. Обережно. Насипаємо трохи мило. Так, насипав? Добре, досить, я думаю, що. Тепер наберемо трошки водички. Там є в тебе ложка, розколопуться, щоб вони там розчинилися. Я тим часом зараз додам трошки барвника якого-небудь чарівного у нашу цю суміш. Розколопуцьов. Тепер розливати оцю нашу пляшку. Давай я налью, а ти бери оцей шприц і наливай сюди барвник. А тепер додаємо сюди до нашого цього прекрасного коктейлю перекис водню.
Бачиш, він поволі починає підніматися, тому що якби ми розвели наші дріжджі у теплій воді, вони би почали швидше діяти, але вони і так прекрасно собі дуже реагують. Так в мене вже є термос з гарячою водою. Так давай зробимо з теплою водою, давай сюди, там дуже гаряча вода. Напевно. Долємо ще сюди гарячої, але обережно. Дивися. Так, візьмемо іще одну пляшку. Вийшло? Тепер розкалапуцай. От тут справді тепленька. Тримай, розкалапуцуй. Але ще раз нагадую, не робіть так, як я, робіть так, як Єгор. Обов'язково треба робити прибирання в гумових рукавичках. Розкалапуцав? Так. Добре, розкалапуцай, щоб наші дріжджі там розчинилися. Тепер беремо ще одну пляшку, робимо те ж саме, наливаємо барвник, давай прямо сюди нальємо барвник, можемо ще навіть більше додати. Тепер виливай це все у пляшку. Мило ми додавали сюди? Ну, тепер мило. Давай додамо мило обов'язково. Не жаліючи, не шкодуючи. І тепер обов'язково додамо перекис водню. Готовий? Фух, давай. І тепер можемо бачити, що вже пішла справді піна. Ого, воно ще й різнокольорове. Ну, звісно, що ми можемо додати будь-який барвник. Ого, тепер я знаю, що можна зробити перед контрольною. Але краще так не робити, тому що, Єгорчику, тебе одразу вичислять. Ну, давай хоч тут позабавимося. Пам'ятаєш, як ми робили з тобою досліди із оцтом... О, справді схоже на шампанське. Із оцтом і содою. Із них теж можна зробити піну. От у мене є ще пляшка. Додамо сюди барвника, вибирай, який тобі подобається. Мабуть... Додавай трохи сюди. Так. Насиплемо сюди трошки соди. Обов'язково пам'ятайте, що спочатку насипаємо соду, а потім доливаємо оцет, а не навпаки, тому що сода може застрягати у банці. Якщо реакція відбудеться, то все в нас вийшло. Готовий? Давай. Трошки змішаємо. Наливаємо оцту. І бачимо знову у нас пінний коктейль. Вау, так можна? Воно ще й різнокольорове. Ну, звичайно, наука взагалі видовищна. Але якщо ми вже з тобою зачепили тему піни, то можемо зробити з тобою дощ у банці. Та ну, це ж теж вода. Воно не може такого бути. Можна, можна зробити все, що хочеш, якщо ти знаходишся в цій лабораторії. От у нас є з тобою банка з водою. Трошки сюди іще додамо водички. Тепер ми беремо просто звичайну піну для гоління. Я, бачиш, нею користуюсь тільки у випадках, непередбачуваних наукою. Зараз зробимо з неї хмару. І будемо робити дощ. Для цього нам треба взяти барвник. От тобі стаканчик. От тобі шприц. Можеш набирати собі хмарку. І тепер випускай просто із цього шприца у цю хмару прекрасну нашу. Бачиш, Ігор, уже потихеньку починає там у нас у хмарі в нашій збиратися дощ. Якщо ми трошки ще додамо, то його буде краще видно. Ого, який дощ! Ще й різнокольоровий! Так, звісно. А що для того, щоб зробити його більш контрастним, можна додати якогось більш темного кольору. Да. Зараз вам таке влаштую. Тримай цю чорну-чорну-чорну дощову хмару. Зараз будеш робити грозу у банці. Давай ще додавай, давай швиденько. Та не банкою, із шприца. А чому банкою не можна? А тому що якщо ти додаси банкою, то твоя оця хмара провалиться просто у воду. І буде не дощ, а буде землетрясіння. Воно як справжня злива. Ну все, я зараз вам таку грозу влаштую. Ну ти безжалісний і кровожерливий. Саме тому
ти будеш оце все прибирати, а я поки що піду шукати свою парасолю. А то раптом справді злива, а я оце потім свої кучері не знаю, як буду розкручувати під час грози. Давай. Так і приходь до цього Джендженича. Ну а ви, любі глядачі, намалюйте нас Джендженичем або той фокус, який вам запам'ятався. Та слідкуйте за погодою. До зустрічі!